Всім привіт від компанії MCL. З вами Тетяна. Сьогодні мова піде про проєктування вітрових електростанцій. З початку цього року вітрові електростанції України згенерували близько 505 МВт чистої енергії. Але для того, щоб розробити проєкт майбутньої ВЕС, необхідно виконати ряд вимог відповідно до діючого законодавства України. А саме, перше, з чого починається проєкт майбутньої ОВЕС, це розробка інвестиційного плану для майбутнього проєкту. А далі суб'єкт господарювання має отримати права на земельну ділянку, де планується будівництво вітрових парків, та розробити проєкт землеустрою. А надалі необхідно узгодити питання щодо приєднання вітрових електроустановок до електромереж, отримати технічні умови та провести вимірювання вітрового потоку. А наступним етапом є розробка технічного завдання на проєктування вітрової електростанції, включно з отриманням містобудівних умов та обмежень та погодженням об'єкта будівництва енергетики, висота якого не перевищує 50 метрів. Надалі необхідно провести оцінку впливу на довкілля відповідно до нового діючого закону про ОВД та отримати висновок на проведення планової діяльності. Після отримання висновку починається забезпечення підготовчих та будівельних робіт, а саме подання повідомлення про початок виконання будівельних робіт та отримання дозволу на будівництво. Згідно технологічного регламенту будівництва вітрової електростанції, необхідно провести пусконалагоджувальні роботи та приймально-здавальні випробування. Надалі настає введення об'єкта енергетики в експлуатацію та підключення його до електромереж. А далі суб'єкт господарювання має отримати ліцензію на виробництво електроенергії та оформити членство в оптовому ринку електроенергії шляхом подання такої заяви та підписанням договору. Також суб'єкт господарювання подає заяву до Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг щодо встановлення зеленого тарифу, а в разі використання обладнання від українського виробництва заяви щодо отримання надбавки до зеленого тарифу. А також останнім етапом є укладання договору купівлі-продажу електричної енергії з державним підприємством «Енергоринок». Проєктування таких об'єктів має відбуватись з дотриманням діючого законодавства України та декількох нормативно-правових актів. Для проєктування вітрових електростанцій варто залучати дослідників, інженерів-проєктувальників, аналітиків та спеціалістів сектору енергетики. Компанія MCL є членом Української вітроенергетичної асоціації, тому в своєму розпорядженні має таких спеціалістів. Звернувшись до нас, ви отримаєте найкращу послугу в обумовлений термін. Дякую вам за увагу.